Да, сегодня буквально чуть-чуть, два слова. Ну, это такая пословица. Раньше я любив літо. Зараз я понял, что літо может быть хоть коли, были б гроші. А теперь я люблю гроші. Вот такая интересная пословица. Конечно, багато хто скаже, гроші не главное. Да, я согласен, гроші не главное. Хотя гроші главное, як і все остальное. Нема нічого в нашій житті не главного для нас. Все главное. Але, повірте мені, гроші не главное. А от такі от красоти, які можна побачити. Наприклад, зараз я в Луврі. Один з самих величезних музеїв в світі. Якщо бачив Джоконду, Венеру і так далі. Але таке можна тільки отримати за гроші. Того треба заробляти. А на роботі нам ніколи не заплатять стільки, щоб ми могли собі дозволити такі речі. Того обов'язково мати свій бізнес. Обов'язково. Тому що тільки бізнес може дозволити вам такі от задоволення від життя, які можете ви отримати взагалі. Так що приходьте в Івасан, це дуже хороший бізнес. Без старту капіталу, без риску, без конкуренції. Можете мати все, що захочете.